справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Леся Наконечна. 13 липня в народі називають День Полупетра або Макушкою літа. До цього часу уже майже доспів овес. А ще старі люди кажуть, якщо 13 липня комарі сильно кусаються, значить буде дощ. Але це нам віщують комахи. А що ж розкажуть тернополяни, дивимося далі. Привіт! Область, мінлива хмарність, без опадів, лише ввечері, місцями короткочасні дощі, грози, подекуди град. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 17-20 градусів тепла, вдень 29-34 градусів тепла. Мінлива хмарність без опадів, лише ввечері короткочасний дощ, гроза, вітер, південно-західний 7 за 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 19-21 тепла, вдень 30-32 тепла. Липня 1938 року у Бостоні відкрили перший у світі телетеатр, де 200 глядачів за 45 центів протягом 45 хвилин могли спостерігати за неймовірним шоу з піснями і танцями. Я бажаю вам хороших вражень на цілий тиждень. До зустрічі на ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.